Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Вікторія. Я кондитер, вже 4 роки вивчаю та практикую психологію, духовність, розвиток. І я вирішила зняти відео. У мене такі красиві піоні. Вони починаються розпускати. Вони просто неймовірно пахнуть. Я хотіла, звичайно, щоб це було в моєму кадрі. Так, тема відео. Що робити, коли кортизол зашкалює? Як заспокоїти нервову систему та повернути себе в баланс? З мого досвіду я мала завищений кортизол, і я почувалася не дуже добре. Це є перша причина. І друга причина – це у мене був просто живіт. Я почувалася, як я на 5-му чи на 6-му місяці вагітності. Я вам тут прикріплю фотографію. Це було десь тої весни. Зараз у мене живота зовсім немає. Кортизол у мене нормальний. Почнемо, що таке кортизол. Це є гормон, який виробляється наднирниками. Його головне завдання – допомогти організмові впоратися зі стресом. Колись він рятував життя, наприклад, нашим предкам втекти від хижака, а сьогодні цей хижак – це є новини, це є соцмережі, нескінченні кредити і завжди, кожного дня щось треба. Важливі факти кортизолу. В нормі кортизол підвищується вранці. Це допомагає нам прокинутися. До вечора знижується, що допомагає нашому тілу заспокоїтися, вгамуватися і спокійно заснути. Хронічний стрес, рівень кортизолу зашкалює. Тіло, можна сказати, вариться в гормоні стресу. Це той самий кортизол. Зараз я вам перелічу симптоми високого кортизолу, які були присутні навіть у мене. Перше – проблеми зі сном. Друге – постійна тривожність або дратівливість. Третє – сильна втома навіть після сну. Тяга до солодкого, до кофеїну. Жирок на животі, набряки, що в мене було присутнє в більшості випадків. Часті застуди або слабкий імунітет. І останнє – це випадіння волосся. Ці симптоми, які я перелічила, не всі вони проявляються. В когось проявляється випадіння волосся, в когось хронічні хвороби, хтось часто хворіє. Наприклад, я мала жирок на животі, багато набряків, мала також тягу до солодкого. І я не могла зрозуміти, що це таке і чому це відбувається зі мною. Коли я виявила це тоді, коли я зробила фото в платі, і я зрозуміла, що в мене ніколи такого живота не було, у мене не було таких набряків. І в загальному я розуміла, що я сплю небагато. Я сплю так 7-8 плюс-мінус годин. Я була на марафоні, те, що ми розбирали нашу дату народження, і також там мотивуючі були вправи. Було таке одне завдання. Якщо вам на наступний день не потрібно просинатися там на 6-5 годині, або ви просто вихідні, я була на наступний день вихідна, не ставимо будильник, просинаємося тоді, коли захоче наше тіло. І коли я це зробила свій перший день вихідного, я проснулася в 8 годині, я почувалася просто неймовірно цілий день. І я зрозуміла, що мені не вистачає годин для нормального повноцінного сну. Зараз я сплю 9 годин, 9-8 годин. Коли я вихідна, я не рахую години, я можу спати і 9, можу спати і 8:30. Це залежно від того, що ви мали на протязі дня. Якщо ви мали багато стресу, особливо якщо у вас кортизол підвищений, прошу дуже, вам треба більше годин. Якщо ви мали якісь важливу презентацію, ви трохи стресанули, трохи напружилися, був піднятий адреналін. Якщо ви мали якісь вправи тяжкі, зали, якщо ви бігали, якщо ви мали багато роботи,
Це варіюється від того, скільки вам годин потрібно спати. І ще один великий факт важливий. Жінкам потрібно спати більше, ніж чоловікам на 20-30 хвилин, тому що ми, жінки, не засипаємо так повноцінно. Ми завжди рухаємося. Я, наприклад, в сні можу рухатися, можу говорити. Навіть якщо ми спимо дуже сильно глибокому сні, все одно жінки не так сплять, як чоловіки. Тому візьміть це до уваги. І користь цього відео я вам дам 8 способів знизити ваш кортизол. Кортизолу ми не можемо позбутися, стресу ми не можемо позбутися, але ми можемо повпливати на реакцію на наш організм. Також вам треба розуміти, що це є здоров'я. Так? Якщо ви хочете бути здоровим, вам потрібно це розуміти. Це не про те, як ти виглядаєш, не про красу, не про фото, ой, тебе пирає там завеликий. Це про ваше здоров'я, яке є важливе. Перше, це є дихання. Глибоке дихання, воно заспокоює нервову систему. Це допомагає. Я навіть маю спеціальну книжку, до якої не доберуся. Я буду записувати по ній практики і відео. Є різні дихання, я буду розбирати в тих відео, але сьогодні ви можете робити техніку на 4-7-8. Що це означає? Це називається також квадратне дихання. Я тут підглядаю, бо в мене тут є нотатки в комп'ютері. Ви можете погуглити собі в інтернеті. Друге, це є прогулянка і сонце. Прогулянка і сонце – це є дуже важливо, особливо прогулянка. Ви виходите з дому, ви назначаєте собі пункт, ви йдете, бо ви просто хочете йти. Це вам також допоможе, який спосіб, в той час це мені дуже сильно допомогло. Навіть на зараз це мені дуже сильно допомагає. Якщо я не почуваюся, що я ж десь не там, я йду гуляти, йду на природу. Воно підвищує серотонін і знижує ваш стрес, прогулянка. Третє, що ми говорили, це якісний сон, дуже важливий. Лягати до 11-ї, уникати екрану перед сном. Можливо, ви зараз можете не відчувати, тому що ви молоді, або ви не відчуваєте тому що, але все одно, я думаю, що вже було 1800 разів проговорено до мене, що уникати телефону і екрану перед сном, хоч би годину до. Тому що, якщо ви будете скролити ваш TikTok, Reels, ви розумієте, що там дуже різні моменти від плачу, тут ви плачете, тут ви радієте, тут ви сумні, дуже різні гормони вискакують, ваш мозок активний, він починає. Ви не зможете нормально заспокоїтися і заснути. Вам буде вироблятися також такий кортизол, гормон стресу. Тому перед тим, як заснути, телефони, комп'ютери, ми все заберемо. Приглушуємо світло в кімнаті. Четверте, харчування. Це дуже важливе. Зараз я проходжу марафон по харчуванню і по спорті. І тут я виявила, що кортизол, він в мене був присутній і зараз це можна помітити на моєму тілу також. Тому що в мене є животик, але не такий сильний, але він в мене все одно є. Тому харчування дуже важливе. Кортизол підскакує при коливанні в цукру. Тому їжте регулярно, додавайте білок, жири. Також ви маєте старатися їсти там 7 кожний ранок, там 7 зранку, або обід, або вечеря. Якийсь з цих прийомів в їжі має бути один той самий час, тому що організм буде пам'ятати, 7 година вечора ми маємо їсти, ми не маємо стресу, регулярно. Це є також дуже сильно важливо для нас. П'яте. Магній і вода. Дуже сильно допомагає. Нервова система, вона прямо обожнює магній. Я також пила магній і багато води. Я зараз маю випивати 2 літри на день води, тому це важливо. Що робить магній? Він заспокоює, розробляє судини, зменшує тривожність. Просто це є менше скролінгу, про що ми говорили. Старайтеся менше сидіти в телефоні. Краще подивіться якесь кіно. Саме найкраще. Тілесний контакт. Обійми, поцілунки з партнером, обійми своїми родичами, тваринки. Це є ідеально. Собачки, котики. Воно все зменшує кортизол. Висновок.
Ми не можемо так остаточно позбутися стресу, так уникнути, бути втікати від проблем. Ми можемо просто змінити реакцію. Ви маєте розуміти, що перше головне це є сон, це є вода і це є їжа. Це є 3 основні базові штуки, з якими вам потрібно працювати. Я почала працювати зі своїм сном, і я почала більше спати. Тому закликаю вас з сьогоднішнього дня почати спати. Правильно спати. Про сон, про години, в якій годині заснати, ви можете це все погуглити, ви все можете собі подивитися, я впевнена в цьому, ви розумні. Якщо це відео для вас було корисним, цікавим, ставте лайки, підписуйтеся на канал цього відео. Всім дякую за перегляди і всім па-па!